Кремлівська пропаганда – це далеко не лише державні телеканали, сайти десятками мов світу і телеграм-канали «Зливні бачки». Коли йдеться про вихід на міжнародну аудиторію, першу роль грають місцеві корисні ідіоти. Експерти, ведучі, псевдонауковці, політики-популісти, які в кожній окремій країні, тиснучи на потрібні больові точки, під виглядом власної незалежної думки просувають кремлівські меседжі. Їхні дивіденди – популярність, виборці, а може й фінансова вигода. Їм можуть вірити, до них можуть дослухатися. Тож наша робота – пояснювати, що з цими експертами з російсько-українського питання не так. Це новий спільний проєкт VoxCheck та Центру протидії дезінформації РНБО. Тут ми будемо розповідати про західних спікерів, що, свідомо чи ні, допомагають путінському режиму та поширюють його риторику у всьому світі. Мене звати Мирослава Маркова, і сьогодні ми говоримо про одного з найвідоміших проросійських спікерів Америки – доброго друга Путіна Такера Карлсона. Путін is bad. Fine. Agreed. Це політичний пропагандист, колишній ведучий вечірнього ток-шоу «Такер Карлсон Тунайт» на телеканалі Fox News. Його звільнення певний час такі ж експерти, як він сам, називали «ляпасом демократії». А це вже класичний прийом пропаганди. Якщо вас спіймали на маніпуляціях, кричіть про порушення свободи слова. Ну, точніше, свободи брехні. Але повернімося до Карлсона. У березні 23-го року Такера зі скандалом звільняють, тож його основною платформою стає Twitter, соцмережа Ілона Маска, яка, на думку власника, нібито дозволяє ділитися альтернативними точками зору. Шкода тільки, що алгоритми не вміють відрізняти альтернативу від російської дези. Дуже іронічно, що колись Такер Карлсон розпочинав свою кар'єру як фактчекер Policy Review. Нам, як фактчекерам, просто боляче визнати, але, схоже, перевірка фейків навчила Карлсона професійніше їх створювати. У березні 22-го року Такер, намагаючись пояснити причину нападу Росії, починає із найбільш карикатурної версії – біолабораторій. Ми також отримали низку документів від української влади. У цих документах перераховано 30 біологічних лабораторій в Україні, які отримували фінансування від Міноборони США. Згідно з цими українськими документами, ці об'єкти використовували фінансування для досліджень, збору та зберігання зразків. Пізніше від нього навіть звучить гіпотеза, що коронавірус витік саме з українських біолабораторій. Але крім цього, Карлсон фактично відтворював тези із промов Путіна перед вторгненням в Україну. Зокрема, розказував про недемократичність України через заборону проросійських партій. Будь-яку діяльність опозиційної платформи «За життя» на території України заборонено. Одним указом Зеленський унеможливив для конкурентів участь у президентських виборах. Так він вчинив не лише з опозиційною платформою «За життя», але й ще з 10 партіями, які він вважав недостатньо йому лояльними. Усі вони тепер незаконні. І з боку Карлсона дивно імітувати скарги Путіна на стан демократії в Україні, враховуючи, що той керує авторитарним режимом. А щодо заборони політичних партій в Україні, то з 1 березня 2022 року Рада нацбезпеки та оборони вирішила призупинити будь-яку діяльність політичних сил, пов'язаних із Росією на час воєнного стану. А у травні ВРУ заборонила діяльність партій, які виправдовують російську агресію. Уже у вересні 2022 року, коли починають діяти санкції проти Росії, Карлсон розповідає про те, що вони насправді неефективні і від них найбільше страждає українська та західна економіка. Якщо Україна хоче зберегти суверенітет, як ми всі цього хочемо для України, вона має добиватися урегулювання за допомогою переговорів з Росією. Події є жахливими, вони знищують не лише Україну, а й усю західну економіку. Чим довше буде цей конфлікт продовжуватись, тим біднішими всі будуть ставати. Окрім Володимира Путіна. Зрозуміло, що тут Такер неприховано просуває американцям кремлівський топ-інтерес – зняття усіх санкцій з Росії. У грудні 22-го року Такер Карлсон починає улюблену російську мантру про утиски православ'я в Україні і розповідає, ніби Зеленський заборонив цілу релігійну конфесію. Вільна країна не забороняє цілу релігію, лише тому, що вона не повністю узгоджується з політичним планом людей, які керують країною. Тепер, за повної підтримки адміністрації Джо Байдена та американського конгресу, Зеленський вирішив заборонити українську православну церкву, якій більше ніж 1000 років. Ціль такого вкиду проста – показати, наскільки Україна не демократична країна, що не розділяє цінності своїх союзників, а отже, звісно, не вартує довіри та витрат на допомогу. І ось уже в червні 23-го року Такер Карлсон звинуватив Україну в підриві дамби Каховської ГЕС.
Питання в тому, хто це зробив. Що ж, давайте подивимося. Каховська гребля була фактично російською. Вона була побудована російською владою. Наразі вона знаходиться на території, контрольованій Росією. Водосховище дамби постачає воду до Криму, який протягом останніх 240 років є домом для російського Чорноморського флоту. Підрив дамби може завдати шкоди Україні, але Росії це завдасть ще більшої шкоди. Саме з цієї причини український уряд розглядав можливість її знищення. По-перше, Каховська гребля була побудована руками тисячів українців, і те, що станція була побудована за часів Радянського Союзу, не робить її автоматично російською. По-друге, територія, на якій була розташована гребля, була окупована Росією з кінця лютого 22-го року. Під час свого перебування там росіяни здійснили ряд військових злочинів, від взяття в заручники персоналу станції та замінування її і до остаточного знищення. По-третє, Каховська ГЕС була спроєктована і побудована так, щоб витримати ядерний удар ззовні, але не підриви зсередини, а тільки росіяни мали доступ до греблі. У будь-якому випадку, кого хвилює, чи це вони, це не ваша справа. Будьте обережні, кремлівські наративи живуть і в західних медіа. Підписуйтесь і будемо разом досліджувати, хто та як їх просуває.